Доброго дня, шановні телеглядачі, з вами прес-центр відкритого. І сьогодні ми поговоримо про новий проєкт у Дніпровській центральній бібліотеці, присвячений народному мистецтву. Тож до нас у гості завітали Наталія Звягіна, завідувачка відділу документів з питань мистецтва Дніпропетровської центральної міської бібліотеки, Любов Фореут, художник-аматор, та Світлана Тарасова, народний майстер Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Вітаю! Тож, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про сам проєкт, коли він у вас виник, як ви до нього готувались? Ну, як тільки ми переїхали в це нове приміщення, і відділ наш так і має назву відділ документів з питань мистецтва, звичайно, ми зрозуміли, що в 21 столітті класична бібліотека, як такова, вона повинна працювати, але зараз, в наш час, в такому великому мегаполісі, як Дніпро, місто Дніпро, де зазвичай мало місць таких, де люди можуть поспілкуватися вільно, поділитися своїми захопленнями, хобі, як кажуть іноземною мовою, провести майстер-клас, чи уроки малювання, чи якісь свої виставки представити. І ми вирішили, що зараз якраз такий час, що ми повинні працювати от в такому напрямку. І проєкт наш називається «Поринь у світ мистецтва». І ми організували міні-галерею, де проходять виставки. Оці майстрині, що зі мною сьогодні в студії, вони якраз у нас були представлені, були їх виставки, презентації їхніх виставок у 2018 році. Ну, я думаю, що і в 2019-му, і наступні роки ми будемо співпрацювати з ними. Зараз у нас працює виставка дитячої художньої школи «Мій Шевченко». Вона називається «До шевченківських днів, до 205-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка». Будь ласка, завітайте, подивіться на ці роботи. Скажіть, будь ласка, в чому суть проєкту? Це тільки картини чи ще щось? Ні, це не тільки картини, це майстер-класи. Це майстрині, які хочуть поділитися своїми секретами, якимись навичками, якимись хочуть більше людей до свого захоплення долучити. І тому вони безкоштовно, причому, проводять ці майстер-класи для всіх бажаючих. Це уроки малювання, які проводить наша співробітниця Наталя Федорець. Вона професійний художник. І один день на першу неділю місяця, о 13-й годині, у нас є така хобі-група «Наткнення», називається, і вона проводить урок малювання. Туди запрошуються всі бажаючі. 6+, ми пишемо на афіші. Від 6 років і до 80 років. І це ті, для участі або просто завітати на майстер-клас? На уроки, да, вони малюють акварельними красками. Вона і починає урок, розповідає, а потім вони в основному малюють натюрморти. Дуже цікаво проходить. Запрошуємо вас до нас на урок малювання. Скільки у вас вже пройшло цих майстер-класів та скільки ще планується? В рамках цього проєкту. Я не можу сказати, кількість їх багато було. Тільки в 2018 році у нас були два майстер-класи з петриківського розпису, були новорічні листівки. У нас є два, ми проводимо такі клуби вишивки української, народної вишивки, клуб вишивальниць Дніпра, вони свої там пропонують виставки, проводять. Майстер-клас ось ближче часом, ось буде в нас 9 квітня, це буде майстриня, така вона сама ось прийшла, принесла свої поробки і бажає поділитися своїми секретами. Це плетіння з бумажної лози. Ну, трубочки такі бумажні, паперові трубочки роблять. І вона дуже гарні до Великодня зробила поробки. Так що, якщо ви прийдете, завітайте до нас, побачите. 9 квітня запрошуємо всіх бажаючих 12:30 до нас на 5-й поверх бібліотеку на її майстер-клас. Так от, скільки саме часово буде відбуватися цей проєкт? А все, весь час він буде працювати. Один рік, з'являються нові люди, з'являються нові майстрині, з'являються нові захоплення якісь у людей. І ми завжди відкриті для всіх, ми всіх запрошуємо до себе. І я не можу так сказати. Немає кінцевого терміну? Немає, я думаю, що ні. Він буде продовжуватися, скільки існує наш відділ, скільки існує бібліотека. Це дуже потрібна робота. Люди в арт-терапії, коли вони працюють своїми руками, вони щось таке ось роблять.
роблять, і це відволікає від якихось таких, може, негативних емоцій в нашому світі, в мегаполісі, де ми дуже всі закриті і мало спілкуємося. А тут така атмосфера на цих майстер-класах, люди між собою, з майстринею діляться. Це дуже цікаво наблюдати і участь. Будь ласка, а у кого саме виникла така ідея зробити такий проєкт? Ну, я не знаю, я завідуюча відділом, до нас приходять читачі, це наші читачі в основному. Оці от майстрині, вони працювали десь, бачили в других майстер-класах і приходять і себе пропонують, навіть запрошують, ми їх запрошуємо, вони пропонують. Може звернутися будь-який художник. А чи це картини, а може є ще якісь твори письменні? Ну, презентації, книжкові презентації і презентації поетів наших дніпропетровських у нас проходить. У нас ще працює літературно-мистецька вітальня, де наші місцеві аматори, співаки, композитори, дніпровські композитори, які пишуть на вірші дніпровських поетів, і презентації, і концерти ці проходять теж у нас. І презентації їх нових збірок, їх і пісень, і інструментальних творів, і поетичних творів ми теж організовуємо. Так що... Скажіть, будь ласка, до вас звертаються тільки майстри Дніпропетровщини, чи Дніпра, чи ще? Ну, ось у лютому у нас була виставка до 60-річчя дитячої художньої школи з Петриківки імені Тетяни Яківні Пати. Ця школа вже 60 років виконалася. У нас були роботи представлені викладачів цієї школи і дітей, і учнів дитячої художньої школи з Петриківки самої. Була дуже цікава зустріч. Дякуємо вам. Любов, до вас питання. Розкажіть, будь ласка, що саме ви презентуєте на цій виставці? Покажіть, можливо, ваші роботи з вами. Ну, на цій виставці в мене є роботи з акрилу. Ось така робота. Потім енкаус така. Щось таке цікаве. Це малювання гарячим утюгом. Масляна пастель і гарячий утюг. І на глянцевому картоні от виходять різноманітні картини з одних і тих же от пастельних карандашів. Що відбувається на цій картині? Не зовсім. А от подивіться і скажете ви, що там відбувається. Кожен бачить своє. І є дуже багато картин от таких, от такого типу. Ну просто шкода, що не могли ми все це показати. Вони дуже різноманітні і дуже багато там може. Це як для релакса. Це навіть можна десь в лікарнях. От людина, щоб не задумувалася про погані емоції, от буде дивитися, релаксувати, бачитиме, ага, той бачить морковку, а той бачить там хатинка якась, а той бачить звірят. От, кожен бачить своє. Це дає такі емоції. Що хотів сказати автор, так? Залишається завжди питання. Загадкою, так, для самого автора. Оце іменно така техніка. Тому що ти малюєш і не знаєш, що вийде в цей момент. А потім вже можна підправити, якщо вже бачиш, а он воно що виходить. Може пейзаж, може ще там щось таке. Чи не псується фентезі. Праска? Таким чином? Праска не псується? Ні, витираєш зразу ж тряпочкою. Да. Це... акварель. Це згадка про літо. З статури малювалась така вазочка з дерев'яного дупла. І квіти, ви бачите, сухі квіти, герані домашні, колосочки різні. Це я в своїй знайомої художниці бачила і це з натури намалювала. Так. А це масло. Масло – це флокса і ромашки. От. То вже така тема, мені подобається малювати і квіти, і пейзажі. Тобто це одна з таких робіт. Ось з фотографії, з фото, яке я зробила в селі своєї подруги Першотравенці нашої області. От я з фото намалювала картину. Я назвала «Степах України», а моя подруга накинула на неї оком і каже «Моє рідне село». Ну, ця картина нагадує багатьом їхні рідні села. І моя Булахівка тут, Дніпропетровської області, теж нагадується. І там ще мені розказували, що ой, це точно у нас. Ну і слава Богу. І ще, звісно, не тільки, звичайно, це мене, як сказати, ну, подобається мені малювати. Мені ще подобаються отакі роботи сольоте тісто. Да,
Солоне тісто, да-да. І, звичайно, я принесла була ще й холодний фарфор. Ну, нікуди ж це тут лежити. Все в бібліотеці залишилось. Буде нова виставка, ми вас запросимо. Да, да. Скажіть, будь ласка, чи ви даруєте в бібліотеці ці? Так, ну ще мало. Ну, тільки картину НКОСьку я подарувала. Ну, бачу, є, що вони ніде її не повісили. Думаю, мабуть, я не дуже хорошу роботу подарувала. Надо щось таке більш стоїще. Так що я їм на слідущій виставці предложу, щоб вони вибрали. Скажіть, будь ласка, чи продаєте ви свої картини? Хотіла би продавати. Ну, люди, які кругом мене, отак вокруг мої товариші, мої знайомі, не дуже багаті люди, тому їм... Дарую. Да, дарую, тому, да, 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 дарую багато. Mm-hmm. Да, да. І знайомим, і подругам, ну, і цим родичам, в першу чергу, дітям. Скажіть, будь ласка, а як давно ви займаєтесь малюванням? 14-го року. А що вас спіткало? А більше часу стало в мене для себе. І я так подумала, що колись ж треба, щоб моя мрія почала здійснюватися. Мріяла я ще з дитинства про це. Ну, так не вийшло. Я в селі родилась, в селі училась, потім в другому місці училась. Ну, потім у місті вже я працювала. Не було часу мені цим займатися. Скажіть, тоді діти. А? Ким ви працювали? Я працювала, зараз я вам скажу, технологом працювала, потім строгальщицею більше. Я працювала на заводі Комінтер, зараз Комінмент, строгальщицею. Це багато років я там працювала. Тобто я не металічна людина, я співоча людина, я люблю співати, я співаю, я малюю, в'яжу і все, і соліст, і хоріст, і дует, і тріо, і ансамбль. Ну, так вийшло по життю, що я працювала з металом. Що саме сталося у 14-му році? То пенсія настала, чи що? Більше, ну, на пенсію, може, я... Да, пенсія – це одно, а потім я на таку роботу пішла в клубі, робила комінмиті. Там більше часу в мене було для того, щоб вдома щось малювати. І потім діти виросли, розлетілися, і мені вже не треба було про них так піклуватися, як раніше, поки вони маленькі були. Скільки дітей у вас? Двоє. Двоє. Так. Тобто ви не дніпрянка, так? Ви не у Дніпрі живете, правильно? Дніпрі, зараз я в Дніпрі живу, звісно, на проспекті Мануйлов. Ой. А про який клуб ви кажете? Баранцов. Клуб Камінмет. Ага. А от на тій стороні на лівій. Через старий міст. І ким ви стали в клубі? В клубі я швейцаром працювала. Ага. Ну там же не кожний, не кожен день я працювала. І ті дні, які в мене були вихідні вдома, от я стала малювати. Так. Там була і за студія, мабуть, так? І за студія, так, це як толчок був, і за студія. Uh-huh. І я там, ну, пару уроків взяла просто. Ну, там діти і дорослі, ну, що мені з дітьми робити? А сказала преподаватель, намалюйте на другий раз чорновець продукції з якоїсь, як це сказати? Рекламної якоїсь? Ні, з картини. Скопіюйте, як у вас вийде. Іменно дорослим. У нас два чоловіка дорослих були, а тут діти були. Ну, я намалювала, перша картина моя була Венеція. У мене репродукція вдома з ринку, обична репродукція. Я намалювала Венецію. Ну, а потім думаю, що я там буду ходити, що я там буду робити з дітьми. Мені не цікаво те, що малюють діти. Я прислала ходити, стала вдома малювати. І от це з 14-го року так закрутило мене, завертіло, що я не можу тепер зупинитися. А скажіть, ви теж проводите майстер-класи? Ні, ще не проводила, так. Да. Колись мене просили проводити по НКОСьку, ну, може, дійде. І до цього черга. Так багато прасок треба принести. Всім прийти з прасками треба. Так, я одну свою можу принести і пастель масляну, а більше в мене нема. І причому ця праска повинна без парового ж такого. Просто як раніше, Така і старий. Дякуємо вам, Любов. Світлана, розкажіть, будь ласка, тепер про свою творчість, що ви представляєте в цьому проєкті? Я займаюся таким видом декоративного мистецтва, як аплікація соломкою. Ось, будь ласка, тут у мене зараз з собою я взяла диптих теж, так, будь ласка.
зобразила. Я взагалі дуже шаную наших давньослов'янські коріння. Ось, і тому ці роботи теж я присвятила цій тематиці. Тут ця робота у мене називається «Ой, радуйся, земле, рік новий народився». Да? Тобто ми знаємо, що всі щедрівки, колядки, вони коріння мають ще те давньослов'янське, коли у нас шанувалися язичницькі боги. Так? Ось. А ця робота у нас «Дажд Боже дай». Тобто сонце у нас називалося «Дажд Бог». І тут ми бачимо, що дівчата водять хороводи і просять у свого головного бога всього найкращого у новому році. До речі, сьогодні у нас новий рік наступив. Вітаю всіх. А як вони робляться, ці картини? Ви вирізаєте їх чи на чому основа яка? Звичайно, основа всіх основ – це солома. Це, значить, частина злакової рослини. Можна використовувати і пшеницю, і ячмінь, і овес, і навіть рослини, які ростуть у луках. Так? Але треба дивитися на те, щоб вона мала блиск. Тобто основна характерна і декоративна власне. І чим приваблюють ці роботи? Тим, що вони виблискують, як сонце. Так? Тобто вони накладені теж на солому? Ні, ну чому ж це солома? Це, тобто солому саму ми клеїмо на кальку і потім вирізаємо різні фігури. Спочатку треба створити ескіз, тобто що ти хочеш зобразити. Якщо не вмієш малювати, то можна взяти якусь картинку. Так? Всі роботи, які виконуються в тій техніці, вони повинні бути спрощені. Тобто тут ми не можемо виконати, наприклад, як пензлем ми поведемо, чи олівцем, і не можемо таку тонку лінію зобразити. Тобто все робиться схематично і спрощується. Але щоб не губився головний смисл. Значить, якщо ми робимо ось таку тематичну композицію, то великі деталі ми спочатку клеїмо солому, розгладжуємо її і клеїмо на кальку, потім вирізаємо необхідні елементи. Якщо це якісь орнаментальні візерунки якісь, так, то їх можна робити прямо із смужки соломи, різати або ножицями, або ножем, ось канцелярським, наприклад, і потім уже охайно перекладаєте. Наклеюється все на клей ПВА. Ось тут ми бачимо, наприклад, на оцій роботі, та і на цій, до речі, є, на цій більше видно, є різні техніки. От якщо ми дрібно наріжемо нашу соломку, то ми можемо за допомогою неї зобразити хмаринки, сніг, туман. Тобто все це використовується. Якщо не вистачає акцентів, ось ми бачимо тут маленькі будиночки і дерева, вони ще дороблені і електровипалювачем. Ну, але треба мати, звичайно, міру, щоб не пропалити, тому що це дуже тонкий, делікатний матеріал. Затемнює, так? Так, звичайно. То скажіть, будь ласка, як давно ви займаєтеся цією технікою, взагалі, мистецтвом? Взагалі-то познайомилася я з цією технікою ще в юнацтві. Прийшла до цього вже більш дорослому віці в 2010 році. Напевно, ви запитаєте знову, чому ж це саме 2010-го. Справа в тому, що на той час у мене була маленька дитина, синок мій. Він був вже не такий маленький, але і не дорослий. 3 роки йому було. Ось, і у мене теж з'явилося трохи більше часу. Я ще була у декретній відпустці і щось мене дитина моя так надихала. Взагалі, коли я була вагітна, то я все в квітами обсаджувала, розумієте? Ось, а тут мені захотілося згадати те, що я от хотіла робити в юнацтві, і зайнялася цим видом діяльності. Скажіть, будь ласка, де ви берете матеріали для своїх картин?
Значить, можна взяти, якщо це трошки, і хтось із людей захоче спробувати, то можна вирвати пару колосків на полі, правильно? Це стебелинка, до корінця треба зрізати, тому що те, що вже залишилося стерня на полі після обробки збору врожаю, то не годиться нам для роботи. А взагалі-то я вирощую, коли мені треба, був час, я засіяла якусь ділянку і зібрала врожай, і користуюся. Коли закінчиться, знову це можу зробити. Тобто ви самі виробляєте свої матеріали? Так, звичайно, звичайно. А чому саме така техніка вас приваблює? Не знаю, щось вона мені дуже сподобалася. Напевно, що це мені нагадує золоте сяйво ланів, так? Тобто сонечка не завжди ми можемо побачити, може за хмаринками сховатися, можливо восени, взимку теж ми мало його бачимо. А це сяє завсякчас, тобто мені дуже тепло від цього. А скажіть, будь ласка, яка роль ваша у цьому проєкті міської бібліотеки? Ви теж проводите майстер-класи, виставляєте картини, що саме відбувається? Справа в тому, що я виставляю інколи свої роботи. Мої роботи виставлялися у Нікопольському краєзнавчому музеї багато років, і там в інформаційному центрі «Слово». Там живуть у мене родичі, тому я там буваю. Виставляю свої роботи у будинку мистецтв. Наразі теж є роботи виставлені на виставці. І я, до речі, хочу вам сказати, що я ось для себе відкрила, не сьогодні, так, звичайно, да, оця книжка, я дякую Наталі Володимирівні, що вона дала мені користуватися нею. Значить, це людина Олександр Ферапонтович Саєнко, який займався теж соломкою. Вид техніки називається мозаїчний набір соломою. Ось там трошки інше, і я теж почала працювати в цій техніці, і ось мої роботи виставлені зараз у Нікополі на виставці. Дуже цікаво. Я, до речі, спілкувалася з його донькою. Значить, Олександр Ферапонтович Саєнко, на жаль, помер у 1985 році. Це людина, яка є членом Національної спілки майстрів народного мистецтва України, Національної спілки художників України. Ось його донька Ніна Олександрівна, вона є послідовницею його творчості, і теж вона займалася, і займається цією технікою. Онука, на жаль, не пішла по стопам. Мені це сподобалося дуже, і я теж спробувала в захопленні. Тобто ви працюєте за його технікою, навчаєтесь, так? Це це один із напрямків, який я, скажімо так, освоюю. Скажіть, будь ласка, чи проводите ви майстер-класи у бібліотеці? Ще, на жаль, не проводила. Ні. Збираєтеся? Якщо Наталя Володимирівна мене запросить, то я, звичайно, погоджуся. Так. Дякуємо вам за розмову, за те, що розповіли нашим глядачам. Я нагадаю, у Центральній міській бібліотеці Дніпра відбувається проєкт, присвячений народній творчості, тож ви можете завітати будь-який день та приєднатися до цього проєкту. А закінчуємо, до побачення!